Військовослужбовець Вадим зайшов випити чай та говорить, вже встиг поласувати пиріжком із картоплею. У закладі буває часто. Дуже оперативно, що дуже важливо для нас, що треба, якби ми не встигаємо, якби приготувати ту ж їжу, а дівчата завжди, якби готові в телефонному зв'язку, якби що треба, приготували. Хлопці приїхали, все це гарячу, вкусно. У них особливо пирожки, так сказати, місцеве, так сказати. Это, и вот сразу на передовую. Первые справа у них очень гарные пирожки, беляши, девчата роблят, что потом всегда дуже можно как это с ними нагодуватися. Меню сімейного кафе довелось підлаштувати для військових, яким треба поживніша кухня, говорить шеф-кухарка Тетяна. Поменялось кардинально наше меню, то есть это увеличение порций, это более мясные, такие сытные блюда. Во-первых, наши самые такие вот фронтовые пирожочки мы жарим им с разными начинками, и с горохом, и с нутом, ну, в общем, все придумываем, с картошкой, с грибами, беляшки, все делаем. Ну, вот, делаем маринады вот сейчас по сезону, то есть это и перчик, и огурчик, и синенькие, вот, чтобы почувствовали себе дома домашні вот такі вкусняшки. Це ми готуємо, да, для наших воєнних. Із початком війни більшість колективу залишились працювати у закладі та допомагати готувати та годувати військових у прифронтовому місті. Два місяці ми ночували тут в бомбоубежищі. Ми тут готували, ми тут картошку резали, чистили, кормили наших воєнних. Ми дуже багато, ми, мабуть, в день видавали порції 500-600. На сьогодні кількість військових, на яких готують, менша. Тут формують багатопорційні обіди та видають на конкретні підрозділи – 300 порцій. Долучились до цього з 25 лютого, розповідає власниця закладу Катерина Литвишкова. Уже от зразу з 25 февраля ми почали отримувати перші запроси на определенне кількість питання. Тобто все починалось там. Катя, необходимо выдать там 30 порций обедов. Катя, нужно дополнительно выдать еще там 50 порций обедов. Катя, нужно выдать 80 завтраков. А вытянете ли вы ночью выдать 120 первых блюд и 120 вторых блюд? Выполним. Катя, с завтрашнего дня у вас еще там подразделение на там 220 человек. Сделаем. То есть доходила сумма до 600 порций, двойная выдача, два рациона мы выдавали по 600 порций в день. Это максимальное количество, которое мы готовили за період воєнних дій. Катерина Литвишкова говорить, пишається кожним співробітником, який залишився в команді. Підтримувати армію планують і надалі, до перемоги. Мене мотивує мій любимий город Николаїв. Я знала і знаю, що я останусь тут. У мене відповідальність перед моїми співробітниками, перед моєю сім'єю, яка знає, що моя місія – накормити наших захисників, не оставить ни одного бойца без питания. Любой запрос, который необходимо, мы выполняем. Меня мотивирует победа и вера в победу. А если мужчина будет сыт, то значит победа будет за нами. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.